Денис Пояцика крокує до рингу. Денис Пояцика, який має, і будемо сподіватись, зробить все ж таки рахунок 3-2 на нашу користь у поєдинку українських атаманів проти алжирських пустельних яструб. Да, по суті, капітан нашої команди зараз должен рішити вопрос з тим, щоб команда українські атамани уїхала із Алжира з победою. Денис Пояцика, як я вже сказала, капітан команди «Українські атамани», он чемпіон Європи 2006 года, бронзовий призер чемпіонату Європи 2010-2013 года. В этом сезоні Денис, вот как раз он на ваших экранах, он провел два боя, две победы. Одна победа у Дениса досрочна. Ну і його суперник у ваговій категорії до 91 кілограма Бузяні Хоуна. Це у нього другий поєдинок цього сезону у всесвітній серії боксу. Перший він виграв, до речі. Тож теж легко не буде. Він бронзовий призер середземноморських ігор 2013 року і чемпіон Алжира того ж таки 2013 року. Якраз він на ваших екранах. С внешностью такого достаточно злобного бойца. Уж не судите строго, может быть, женское восприятие, но посмотрим, насколько Денис Пояцика сможет доказать то, что он сильнейший в этом бою, и, соответственно, Денис Пояцика также продвигается в индивидуальном рейтинге в своей весовой категории, являясь как раз одним из украинцев, которые претендуют, есть намерения у нашего тренерского штаба и, соответственно, у самого боксера претендовать по результатам выступлений до стадии плей-офф, претендовать на олимпийскую лицензию. Дуже хотілося б це вірити, дуже хочемо на це сподіватися. Рахунок 2-2 після чотирьох поєдинків. Два останні двобої наші хлопці програли, на жаль, і ось тут все буде вирішуватись. Тут треба брати результат. Дуже патріотично, капа. Да. Ну і дуже довго якось налаштовують алжирці на цей двобій. Ну, это как, наверное, местные организаторы расценивают как главный бой вечера, main event весовой категории 91 килограмм. Ну, такий кремезний хлопчина. Мабуть, все ж таки після вчорашнього зважування ще декілька кілограмів наїв. Ну, наскільки він обучен як боксер і що він із себе представляє, по крайней мере, мы с тобой его поединки не видели, однако наш тренерский штаб тогда, когда обе команды наши, алжирская, выставили имена боксеров, которые встретятся в этой встрече, то, соответственно, тренера просмотрели видео боев и разрабатывали на каждый поединок тактику ведения боя. Ну, доводить до ладу амуніцію боксера, алжирського боксера, його секунданти. Нарешті він виходить з кута і крокує до рефері. Последні настановки рефері. Вагова категорія до 91 кілограму. І все розпочалося. Перший раунд. Пояцика враження, принаймні, візуальне. Не знаю, наскільки воно вірно. Намагається одразу взяти бика за рога. Сразу показати, хто в рингі хазяїн. Сразу пытается взять инициативу и контроль над боем в свои руки. А из чего так, в чем не відмовиш Денисові, це ось в настрої на двобій, так?
в його налаштуванні на двобій. Десь придивляється він поки що. Вот хорошо проходит у Дениса удары по корпусу с переводом на голову. Это его такой, его наработанная комбинация. Ну а из тех эпизодов, которые уже были в исполнении соперника Дениса, он бьет достаточно размашисто, поэтому нужно быть очень внимательным и не пропустить то, что называется lucky punch. Ну, поєдинок покаже, так, бачить чи ні все ж таки Денис його удари. Ну, ось в останній атаці алжирець пропустив. Пропустив достатньо важкі удари. Намагається відповідати. Ну и Денису пока удается уклоняться от размашистых ударов Бузиани, Хауна. Перший раунд. Ну ось так, так, за антропометрію десь схожі боксери. Важко віддати комусь перевагу. Поясник міцно заволодів центром рингу. Він диктує умови. Волнительний, звісно, для нас поєдинок, який, по суті, є рішаючим в цій матчовій встречі. Поэтому мы собраны и сконцентрированы, наверное, точно так же, как и боксеры в ринге. Раунд позади, и я напомню, что это пятый поединок матчевой выездной встречи украинских атаманов против пустынных ястребов команды из Алжира. Тримает кут місцевого боксера, кут господаря. Точний поєдинок. Хлопці дуже важкі. Хлопці, які можуть пробити. Поєдинок це вже продемонстрував. Ось відчув на собі це Хауна. Ну, ось цікаво, яка школа все ж таки у алжирського боксера, яка вона у Дениса Поєдинка, ми знаємо. Ну, ось. Ну, по суті, це боксери представителі двох совершенно різних школ боксу. І різні стилі, різні школи боксу обычно і роблять поєдинок інтересним і захватуючим. Я ж вам, шановні телеглядачі, шановні шанувальники боксу, болівальники, нагадаю, що п'ятниця і субота наступного тижня повністю ваші на телеканалі 2+2. Не забувайте, що в суботу ми покажемо вам в прямій трансляції поєдинок українських атаманів проти команди Росії, а потім вечір професійного боксу з Монте-Карло, де Андрій Руденко, українець Андрій Руденко, зустрінеться з британцем Хью Ф'юрі і на закуску поєдинок Геннадія Головкіна, який захищатиме свої титули у поєдинку проти Мареї, британця Мареї. Прийшла мені інформація з Алжира по результату першого раунду 3-0, троє судді віддали Денису Пейцики раунд. Ну, в общем-то, в этом ніхто і не сумнівався. Будемо сподіватися, що так триватиме і надалі. Другий раунд у нас триває. В ньому теж все ж таки поєдинок виглядає. Ой-ой-ой. Що це було? Спотикнувся или все-таки пропустив неожиданный удар? Здесь на повторі нам покажуть. Ну і здесь
чуть собраннее Денису нужно быть, потому что удары у его соперника хлесткие, не такие размашистые, но достаточно тяжелые. Можливо, десь перепочити потрібно Денисові, можливо, десь варто. Ну, тільки обов'язково, держа при цьому жорсткий блок. Так, за блоком відсидітись, якісь миттєвості. Или же уйдя на таку длинну дистанцію, но Денис рішив реваншироваться і сам несколько удачних двоек зараз провел. Ні, просто на мить здалося, що у поїцики з ногою там щось, якась біда сталася, але будемо сподіватися, що я помилився. Ні. На щастя, здається, все гаразд, і поїцика вже черговий раз проводить достатньо успішну атаку. Ну, поїцика йде вперед з ударами. Главное здесь быть вот очень внимательным, не пропустить такие размашистые удары, потому что они достаточно коварные и опасны. Посмотри, как он бьет, даже сам закручивается вокруг своей оси. Ну так, если так триватиме, то дай собі правым боковым може и селезинку влучити сам собі. Ось тут, можливо, повтор буде. Та не дістався, здається, все ж таки. Да, мені показалось, що где-то в ногах, в голеностопі сам запутався в собственних ногах, то, що називається. Ну і гримаса болю була все ж таки. Да, я думаю, і колено, і голеностоп. Ну, поскольку по ходу боя выбрасывается достаточно большое количество адреналина, которое является таким себе обезболивающим, то все, конечно, неприятности, которые могут вылезти из-за того эпизода, Денис может почувствовать после боя. А сейчас он полностью сконцентрирован выиграть этот бой, что, соответственно, принесет победу в этой матчевой встрече команде «Украинские атаманы». Третій раунд. Поїцика йде вперед, поїцика накидає удари. Достатньо важкі вони для суперника. Звісно, дуже іноді ризикує. Риск в тих епізодах, моментах, які ми бачили, він оправдан. Однак все одно потрібно бути дуже внимательним. Ах, хорошо зараз ушов Денис. От удара и сразу же закрутил, не оставшись около каната. Ну и насправді так, це достатньо важкі епізоди для алжирця, емоційно важкі, тому що начебто ти вкладаєшся в удар, начебто ти вже побачив ціль, так, а пробиваєш по повітрю. Ну и при этом уходит на самом деле много сил, потому что когда ты не попадаешь, ты даже на эмоциональном уровне так сгораешь, подгораешь. Хорошее сейчас было попадание двойками. Опа! И вот... Не нокдаун. Не считают. Ну, по мимике, когда боксер оказался на настиле ринга, было такое впечатление складывалось, что растерян был боксер. Ну так, зазвичай, якщо так... перечепився через щось і впав, то одразу перше, що робиш, ні. Да. Це не нокдаун, ні, все гаразд зі мною. І Денис совершенно не дає віддихати в цьому раунді своєму опоненту. В хорошому темпі проводить цей бой, постійно нагнітає ситуацію, постійно пробиває кілька ударів. Ну і проходять у нього ці двіки, так? Спочатку лівий прямий, а потім десь по діагоналі вже йде з лінії атаки і одразу навздогін правий. Ну так візуально важчим виглядає все ж таки алжирець. І знову він розганяє повітря. Да, и вот так заносит при траектории своих собственных ударов.
что кажется, что от его удара он может стену снести. Хотя на самом деле не всегда эта визуальная картинка соответствует действительности. Тут я з вами сперечатись не буду, вам видніше. І знову пропускає. Знову він пропускає алжирець. Він не бачить, на щастя для нас, удари Дениса Пояцика. Або ігнорує. Обмінялись любезностями, пробив по затилку один другого в кінцівці раунду. Щось підказує своєму підопічному. Денис молодець. Дуже класно проводить цей поєдинок. Дуже кваліфіковано. Четвертий раунд. Ты знаешь, именно в этом поединке, мне кажется, вот то преимущество, которое есть у Дениса Пояцики, один из главных его козырей, это все же опыт, поскольку Денис выступает на рингах уже достаточно долго. Я повторюсь, он был чемпионом Европы 2006 года. Ну так, на хвилиночку, 9 років минуло, так? Конечно. И до этого выступал в другой и весовой категории, и возрастной категории. Тут обережніше відзахищатись. Класно пішов. Хорошо ушел на ногах, сманеврировал, ушел в сторону. Ну, слід розуміти, що алжирець ось... Цей раунд буде виривати. Ну так, йому нічого не залишається. Надо виривати кожен епізод, тому що по тим состоявшимся раундам уже много пропустив ударів алжирець. Бачить поцілунки удари алжирця. И вот прислушивается к рекомендациям Михаила Мельника, покачает, то есть поработает корпусом из стороны в сторону и таким образом медленно, незаметно для соперника подойди, выйди на свою дистанцию. Ну, насправді, так, це дуже велике вміння, перебуваючи у ринзі, боксуючи з опонентом, чути свого тренера. Далеко не кожен це вміє робити. Да, для этого должен быть очень крепким тандем между боксером и тренером. Ну, у нас в команде такой тандем есть. Главный тренер команды Михаил Мельник является очень большим авторитетом и наставником для каждого из боксеров, будь то украинские боксеры или легионеры клуба «Украинские атаманы». Знову намагається поясника зловити на ось цю відпрацьовану вже у цьому поєдинку двійку. Ось тут спарний. Лівий прямий засунув, і він пройшов, що приємно. Да, ну, мені кажется, фізично вже дуже устав алжирець, і зараз можна ще більше його пресінгувати з ударами. І добиватися більшого успіху. Хорошо, удар навстречу пройшовся. У Дениса Пояцики. Ну что ж, четвертый раунд позади. Нам остался один раунд, пятый, который решит судьбу этого боя и исход этой встречи. Вот мы видим эмоции в углу, как
когда тренер даже пощечины дает своему боксеру, недовольный тем, как тот провел предыдущий раунд. Ну, дійсно, там бути задоволеним нема від чого, так, тішитись нема з чого. Все ж таки Пояцик контролює перебіг поєдинку і нічого приховувати. Раз по раз вдурніше свого опонента. Останній раунд цього вечора. А я напомню, это весовая категория 91 килограмм между украинцем, представителем клуба «Украинские атаманы» Денисом Пояцико и его визави из Алжира Бузіані Хауна. Ось Бузіані пішов вперед. Томі зараз напоротись може на відповідь. Дуже авантюрно він це робить, все ж таки. Большая авантюра, учитывая, что Денис пару раз очень жестко встречал его ударом навстречу. Ну і зараз дуже показовий епізод був, наскільки Пояцико легше в останньому раунді на свого суперника на ногах, наскільки він швидший, прикіший. І удари хльосткі, і точні. Прибивають удари по корпусу. Ще вимагає Михайло Мельник. Думаю, что у боксера из Алжира уже просто физически сил не хватает выдерживать такое количество пропущенных ударов. И полностью сейчас взял под контроль этот раунд Денис Пояцико. Не дает ни сосредоточиться, ни просто даже передохнуть своему сопернику. Ну и ось... Попередні трансляції виказала Ліна, ось це вміння передбачити суперника, так ось Пояцико його в цьому поєдинку демонструє. Да, здесь по суті виграш на класі і на опыті. Ну и посмотри, функционально очень готов Денис, так же, как и предыдущие боксеры, тот же Дусматов, тот же Буценко. К последнему раунду то, что говорят, садятся батарейки, как раз у наших боксеров не садятся батарейки. Ну, знаю, так, що Михайло Мельник апологет дворазового тренування. Ты знаешь, после нашего матча домашнего с командой Марокко, только в субботу был выходной день, а в воскресенье была утренняя и вечерняя тренировка. Я приехала на вечернюю тренировку, и все упорно работали и готовились к следующему матчу. Ну и все. Закінчився у нас раунд, разом з ним закінчився поєдинок, і майже закінчився вечір. Звітній вечір у всесвітній серії боксу. Ну, немає тут виникнути ніяких несподіванок. Ми з Пояцико впевнено вів свої двобій, і давайте лише закріпимо це на офіційному рівні. Хоча слід віддати належне Бузіані Хоуна, він напропускавши дуже важких ударів. Від таких ударів лягали люди на канвас у попередніх вечорах. Від ударів Дениса Пояцико він все ж таки вистояв. Приємно, що за всі 5 раундів Пояцико пропустив, ну, ось так реально акцентованих важких ударів, ну, максимум 2-3, ну, якщо бути реалістом, так? Все інше повз, все інше в блок. Ну, не підвів капітан нашу команду. Дождемося, звісно, офіційного результату, ну,
интуиция подсказывает, что победителем в этом поединке будет Денис Пэйцик. Так и я. Да, победитель Денис Пэйцика. И со счетом 3-2 завершилась встреча команд «Украинские атаманы» против пустынных ястребов «Алжир». Що, шановні телеглядачі, ми дуже дякуємо вам, що ви були весь цей час з нами. Пропонуємо вам вімкнути свої телеприймачі у наступну суботу, поєдинок українських атаманів проти команди Росії. Для вас працювали коментатори Олег Шмідт та Аліна Шатернікова. На все добре. Всього найкращого, слідіть за анонсами, смотрите бокс на 2+2.